Вітаю вас, друзі! Наші народні депутати, які тільки й думають про нас із вами, вирішили, що ми занадто добре живемо і нам треба жити ще краще, а тому вони хочуть наділити поліцію додатковими повноваженнями зупиняти наші автомобілі просто так, без будь-яких причин. Відповідне рішення вчора прийняли народні депутати під час засідання Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності. Я поки що не висказую. По сути этого законопроекта, он, безусловно, нужен с одной стороны, там есть спорные вещи с другой стороны. Я бы хотел сказать два слова о другом. Вас еще может здивувати, что деякі народні депутати, а я не всіх покажу у цьому випуску, під час засідання комітету спілкуються російською мовою. Вони ж мають насправді спілкуватись державною, але ви не дивуйтесь. Просто деякі депутати не поважають нашу із вами країну, а деякі, такі як Максим Бужанський, просто українську не можуть вивчити. Такі собі десантники пана Рябошапки, ми нападаємо. Взагалі, комітет з питань правоохоронної діяльності – це мій улюблений комітет, тому що його можна дивитись як якесь реаліті-шоу. Національну поліцію. Слава, ти завіс. Ну, мисль ми поняли. Спасибо всім, крім Куницького. Ні, він не завис, це його звичайне стан. Слава, який завис, це народний депутат Медяник. Він мажоритарник від «Слуги народу» і він є одним із ініціаторів того самого законопроекту, за яким поліція має отримати набагато ширші повноваження. Зокрема, під комітетом спільно з робочою групою напрацьовано та запропоновано членам комітету на розгляд більш деталізовану редакцію змін до статті 35 щодо проведення профілактичної зупинки транспортних засобів. Стаття 35 закону про національну поліцію визначає виключний перелік підстав, за яких поліціянт має право зупинити ваш автомобіль. Повний перелік ви можете побачити ось отут, а я від себе лише скажу, що це, наприклад, може бути порушення вами правил дорожнього руху, якщо ваш автомобіль перебуває у розшуку тощо. Так ось, народні депутати пропонують додати іще один пункт. Зупиняти автомобілі поліціянти зможуть для профілактики. Просто так. Пропонується зазначити, що такі профілактичні заходи можуть здійснюватись у нічний час із 22 до 8 години, а також бо святкові неробочі вихідні та протягом наступного дня після таких днів. Просто Авакову мало грошей із ковідного фонду, йому треба красти більше. А щоб красти більше, треба створити нову корупційну годівничку, щоб все було як у старі добрі часи, коли у нас на дорогах були даїшники. От всі, хто виступав зараз з такими критичними зауваженнями, виходять переважно з позиції, що правоохоронці, працівники в даному випадку там патрульної служби або МВС, от діють обов'язково з якимись порушеннями. От вони порушують права людини, вони порушують права водія. Слухайте, а ніхто не хоче мені розказати про права тієї матері або тієї родини, яку вбили ось тільки що у мене на трасі Києво-Ковель зранку сьогодні. Знов 4 автомобілі, аварія смертельна. Це був народний депутат Арешонков, і він відверто маніпулює, тому що у нас дуже часто на дорогах людей вбивають якраз поліціянти, які сідають бухими за кермо, а потім, неймовірно, їх за це ніхто не карає. І повірте мені, надзвичайно потрібні жорсткі засоби. Правильно, для того, щоб не було аварій, треба жорсткі заходи, треба взагалі заборонити автомобілі. І не треба ставити зараз, в першу чергу, розглядати ситуацію, що обов'язково правоохоронці все порушують. Звісно ж ні, у нас є свята національна поліція імені Арсена Авакова, куди точно не беруть поганих людей, а якщо раптом ці погані люди потрапляють в поліцію, то їх одразу ж виганяють на підвищення. Та й взагалі навіть складно уявити, що наша поліція може когось зупинити для того, щоб вимагати хабар. Хабарі вам пропонують, як раніше міліції могли пропонувати? Ні, на жаль, ні. Я от 3 дні на вулиці, я ще не на жаль. Дуже багато людей зловживають спиртними напоями, наркотичними засобами. Я коли бачу, коли на вихідні дні десь під утро, під ранок приїжджають молодь п'яна з нічних клубів,
то мене це пугає як людина, у якої є діти. Це дуже логічна позиція, але тоді запитання, а чому в такому разі поліція не буде ловити п'яних водіїв прямо під нічними клубами? Що їм заважає це робити? І до слова, у мене дітей немає, але ось отакі народні депутати лякають мене не менше за п'яних водіїв. Вихідні святкові, більшість вживає алкогольні засоби, і хто наркотичний, тому на дорогах скоїться більша кількість дорожнього транспорту. Так, у нас в країні дійсно вистачає ідіотів, які п'яні або під кайфом сідають за кермо, але дозволити через це поліції зупиняти будь-кого, тому що просто поліції так захочеться, це, ну, щонайменше тупо. За цією ж логікою, нам треба дозволити ще й зупиняти усі поліцейські машини, тому що інколи поліціянти беруть хабарі, і раптом вони у цих автомобілях будуть їх перевозити. Да, наші поліцейські іноді нарушає закон, останавливають водителя, вважає, що він їде там ночі з якогось нічного клубу. І він нарушає в такому випадку закон, тому що він не має права останавливати водителя і требувати від нього проходити осмотр на предмет алкоголя, якщо тільки лише він не проїхав на красний світ. Ну, вибачайте, це проблеми поліції. На те вона і поліція, щоб попереджати правопорушення. Тому що, як я вже казав, ну давайте тоді просто заборонимо автомобілі. І тоді в нас точно не буде п'яних на дорогах. І, до речі, а ви звернули увагу, що Антон Геращенко під час включення в Зумі поставив собі на фон самого себе? Може, він просто так себе любить, що не може від себе відірватись прямо як Ілля Кива від свого маленького Киви? Хоча, я гадаю, було б краще вже зробити ось отак. Да, наші поліцейські іноді нарушає закон, останавливають водителя, вважає, що він їде там ночі з якогось нічного клубу. Хоча ні, тут якось малувато заступників Авакова. Краще ось отак. Да, наші поліцейські іноді нарушає закон, останавливають водителя, вважає, що він їде там ночі з якогось нічного клубу. Хоча і це неправильно, бо ось отакий варіант мені імпонує найбільше. Іменно поэтому сотні тисяч или мільйони раз водители садятся за руль, зная, что если они не нарушат правила дорожного движения, но при этом они пьяные за рулем, то они тогда не будут привлекаться к ответственности, их никто не остановит. Так-так, те, що у нас не притягають до відповідальності тих, хто сідає п'яним за кермо, це серйозна проблема. Особливо, якщо це, наприклад, судді, які сідають п'яними за кермо, а потім у них все гаразд, як, наприклад, у голови Одеського окружного адміністративного суду Глуханчука, якого впіймали п'яним за кермом, але нічого потім не сталося. Справу проти нього закрили, і він і надалі є головою цього суду. Та й взагалі наші депутати так сильно переживають за безпеку на дорозі, що беруть участь у засіданні комітету прямо за кермом. Не моя. Отож, народні депутати, попри здоровий глузд, все ж таки проголосували за цю скандальну правку, і я гадаю, що ви маєте знати імена цих героїв. Це, наприклад, депутат Арішонков, депутат Данілов, Дануца, Захарченко, Іонушас, Кива. Кива Ільяза. Дякую. Медяник, Михайлюк, Мінько, Монастирський, Неклюдов і Павлюк. Далі цей законопроект винесуть на голосування у Верховну Раду, і якщо його підтримають 226 народних депутатів, то вітаю! Ми з вами станемо іще на крок ближче до мусорської держави. Хоча куди ще ближче? Ласкаво просимо в цифрову сучасну Україну. А ще на цьому ж комітеті депутати проголосували і за інший законопроект, за яким вони пропонують дати дозвіл МВС створити базу даних ДНК українців, які підозрюються або засуджені за деякі види злочинів. Це, мабуть, для того, щоб Авакову було іще легше повісити вбивство Шеремета на кого завгодно. А ще я вам просто нагадаю, що тим часом у нас збільшується тиск на ФОП. Чоловік генерального прокурора Ірини Венедіктової Денис Колесник, який є кібермусором, отримав 750 тисяч гривень допомоги при звільненні, а потім фактично повернувся на ту ж посаду, з якої звільнявся. А ще Венедіктова у нас відмазує народного депутата від «Слуги народу» Халімона, який вимагав величезний хабар. І це я навіть не кажу про міністра охорони здоров'я Степанова. Але це не біда, бо поки у нас все оце несеться,
ми маємо дуже позитивного президента. Вірю, що наступне відео я буду записувати вже не з лікарні, а остаточно переможу ковід, щоб повністю та з вашою підтримкою перемогти всі інші віруси та бактерії, які шкодять Україні вже стільки багато років. Так що не переживайте, усе буде добре. І ми обов'язково вилікуємо Україну від цієї всієї зарази. Питання тільки коли буде добре та у кого.